9 липня поточного року під час божественної літургії у соборному храмі Київського свято-пантелеймонівського жіночого монастиря у Феофані з нагоди 20-річчя предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира він звів архієпископа Полтавського і Миргородського Филипа у сан митрополита. Це є оцінка діяльності всієї полтавської громади, всіх наших священників, всіх наших парафій, монастирів, духовної школи, всіх наших віруючих. Взагалі, це велика оцінка православної діяльності на нашій землі. І ми просили митрополита про його особисті молитви для нашої підтримки, подальшій розбудові і православного життя. Митрополит Филип став третім митрополитом на Полтавській кафедрі упродовж її понад 200-річного існування. Минулого року, 30 грудня, владика відзначив 10-ліття свого архіпастирського служіння на Полтавській землі. Також 10 років він очолює синодальний відділ релігійної освіти, катехізації та місіонерства. Керівництво церкви покладає на владику завдання здійснювати закордонні поїздки з метою налагодження міжцерковних зв'язків. Більше 15 років владика Филип очолює духовну школу Полтавської єпархії. В рамках програми збереження пам'ятників церковного мистецтва у Полтавській єпархії з'явилось факсимільне, тобто точно відтворене видання пересопницького Євангелія. Таких всього 1000. Один із екземплярів був переданий на урочистому відкритті других покровських міжнародних просвітницьких читань в жовтні 2009 року предстоятелем Української православної церкви Володимиром владиці Филипу. За час перебування владики на Полтавській кафедрі збільшилось число парафій, відкрито чимало недільних шкіл та дитячих літніх таборів. Проводиться активна духовно-просвітницька діяльність. Ці та інші соціально значущі напрямки, в тому числі будівництво нових і відновлення зруйнованих у радянські часи храмів, за словами самого владики, будуть пріоритетними у роботі і надалі. Нам треба більше уваги приділяти соціальному служінню церкви, тобто опікуванню і малозабезпеченими, і пристарілими, і людьми, які знаходяться в місцях позбавлення волі, люди, які мають проблеми з здоров'ям, взагалі, які потребують якоїсь не тільки молитовної, а і соціальної, часто матеріальної допомоги церкви.